В перший день десантуються 140 бійців. Висота 600 метрів. На борту 8-9 парашутистів. Серед них бійці розвідувальних підрозділів, десантно-штурмових, інженерних тощо. Підготовка проводиться спочатку особовий склад ознайомлюючи, здійснює стрибки тільки з парашутною системою. От. Подальшому з усім необхідним спорядженням, озброєнням, яке необхідне для виконання бойових завдань. Свій 168-й стрибок здійснив і командувач десантно-штурмовими військами Збройних сил України, Герой України, генерал-лейтенант Михайло Забродський. Вимагає певного порядку дій, він більш суворий, ніж при приземленні на землю, а одночасно надає більш позитивні враження під час прибудення. Взагалі відчуття піднесення, натхнення, відчуття прикладу для інших. Після приводнення парашутистів забирали моторні човни, доправляли до зазначеної буями лінії, після чого десантники мали вплав дістатися берегу. Мотори, працюємо живіє. Беремо на борт тару парашутно-десантну і сюди, на вигрузку. Організована взаємодія з водною поліцією, організована взаємодія Державної служби надзвичайних ситуацій, розгорнені пости приводнення, розгорнені пости збору парашутно-десантної техніки, розгорнуті рятувальні пости. От. І це все загальний план, який потребує, згідно керівних документів, в першу чергу забезпечити безпеку особовому складу при виконанні програми бойової підготовки. Так, відрізняється. Просто ти, коли нас слухали ти, що ти знаєш, що ти треба згрупуватися, приземлитися, щоб все було добре, затягнутися. Ілі задній, ілі передній, смотря в яку сторону дує вітер. А тут байдуже розвернувся, хорошо сів. Ще й покупались, да? Отстігнувся, да, ще й поплав. До стрибків з приземленням на воду допускаються бійці, за плечима яких не менше 5 десантувань на тверду поверхню. Автогонщик Олексій Мочанов мав 5 стрибків. Сьогодні командування 79-ї бригади віддячило чоловіку за його волонтерську діяльність. Так Олексій Мочанов вшосте стрибнув і цього разу на воду. В принципі, для будь-якої людини заїхати у якийсь аероклуб та стрибнути тандемом, зробити цей крок самотужки – це дуже добре, так би мовити, провітритися. А для десантника шалено важливо, щоб ти час від часу здійснював стрибки. Стрибки з приземленням на воду триватимуть ще 2 дні. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.